Франція має намір залучити деякі компанії для виробництва військового обладнання, зброї та техніки на території України. План передбачає розгортання виробництва військової продукції на українській землі з метою активізації підприємств та залучення більшої кількості фахівців. Ця ініціатива, на думку французького міністра оборони Себастьєна Лекорню, допоможе Україні краще протистояти російській загрозі. За його словами, три французькі компанії планують розвивати співпрацю з українськими підприємствами, зокрема у сферах безпілотників і наземного обладнання для виробництва комплектуючих на українській території, а можливо, і боєприпасів у майбутньому. Перші виробничі потужності, зазначає Лекорню, мають розпочати роботу цього літа з метою оперативного підтримання Збройних сил України у протидії російській агресії. Однією з компаній, яка візьме участь у цьому процесі, буде французьке відділення КНДС та Next Defense Systems, спеціалізоване на виробництві бронетехніки та іншої оборонної продукції. Франція висловлює великі плани стосовно розгортання виробництва озброєння в Україні, ініціатива якої зустріла позитивний відгук серед українських захисників. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.